Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна триває виставка «200 років тріумфу». Присвячена вона 200-річчю від дня народження всесвітньо відомого художника-мариніста Івана Костянтиновича Айвазовського. Адреса музею – вулиця Велика Морська, 47. Побачити шедеври можете кожного дня з 9 до 19 години. У п'ятницю 31 березня о 16 годині відбудеться відкриття фотовиставки «Миколаїв історичний, Миколаїв сучасний». А помилуватися її експонатами ви можете до 14 квітня у Центральній міській бібліотеці імені Марка Лукича Кропивницького. Не вистачає драйву? Тоді скоріше це виправляйте. 1 квітня о 10 годині відбудеться відкриття сезону на стрибки з висоти «Роуджампінг Кава Ніколаїв». Цьогоріч місце зустрічі – район Соляні, зупинка «Плавбасейн». Приходьте за новими емоціями. Якщо ви полюбляєте маленьких та пухнастих, завітайте на виставку кішок, яка відбудеться у суботу 1 квітня у будинку художника о 10 годині. Приходьте та милуйтеся цими норовливими, але дуже гарними та милими створіннями. 1 і 2 квітня об 11 годині у серці міста на Соборній площі відбудеться фестиваль вуличної їжі. На вас чекає святкова розважальна концертна програма, море сюрпризів і конкурсів та, звичайно ж, гастрономічні дива від кращих ресторанів і кав'ярень міста. Ось такими продуктивними будуть ці вихідні.